Збитки у понад 5 мільйонів гривень на закупівлях дронів для армії. Бюро економічної безпеки у Полтавській області підозрює колишнього директора та головного спеціаліста оборонного департаменту у махінаціях. У грудні минулого року міськрада придбала безпілотників на 38 мільйонів гривень за завищеними цінами. У посадовців вдома та у приміщенні Полтавської ради детективи провели обшуки, вилучили документи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Зараз їм обирають міру запобіжного заходу. І більше про обшуки та підозри у цій справі розпитаю Альону Матвієву, речницю Бюро економічної безпеки. Я вас вітаю, пані Альоно. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Отже, щодо цієї справи у Полтавській області. Розкажіть нам, а за якою схемою діяли затримані посадовці? Так, ми знаємо, що наприкінці 2023 року була проведена публічна закупівля на 38 мільйонів гривень. Всього брала участь тільки одна компанія у тендері. Відповідно, ніхто не проводив моніторинг вартості. Закуповували вже ті дрони, які безпосередньо надала ця компанія. Наші аналітики встановили, що на цю кількість дронів можна було придбати на 5 мільйонів гривень менше, витративши з державного бюджету, або придбати, наприклад, більше дронів для військової частини на цю саму суму. Яке покарання загрожує, якщо визнають винними? Саме щодо цього випадку, то ми можемо говорити про статтю 191, частину 5. Це позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна, також з неможливістю займати певні посади протягом 3 років. Якщо ми говоримо, в принципі, про порушення в тендерах, то посадовцям обирають різні покарання, тобто в залежності від важкості вчиненого злочину. Це може бути найпоширеніше, це 191 стаття. Окрім цього, також це може бути 367 стаття «Службова недбалість» або 366, 364. Тобто саме покарання, вже яким воно буде, якої складності, вже встановлює суд. Зараз інформація, яка, мабуть, майбутнім, якщо вони так надумають, правопорушникам, може підказати, як обходити правоохоронців, але все ж таки, у який спосіб вдається виявляти подібні порушення, якщо можна так узагальнено, розкажіть нам, і чи завжди вони цілеспрямовані? Я спробую розповісти так, щоб не вдавалося так обходити порушення. На початку, тобто, є визначені певні критерії ризиковості, певні маркери. І от по ним вже аналітики наші шукають компанії, які можуть бути ризикові. Це так відбувається, знаєте, в більш автоматичному режимі. Після цього, коли вже там оброблена є певна кількість ризикових компаній, то більше після цього вже починається такий більш детально проробляють, тобто аналізують договори, співвідношення кількості вартості товару, також можливість переможцям фактично виконати роботи, бо не завжди переможці можуть це зробити. Ну і також встановлюється кінцевий власник компанії. І от коли вже оце все пропрацювали і бачать, що є можливі порушення, то направляється рекомендаційний лист з рекомендацією переглянути умови тендеру, щоб не було порушення. Але якщо наші аналітики вже бачать, що порушення відбулося, умовно там тендер відбувся, гроші сплатили, товар поставили, товар не той, який був зазначений в тендерній документації, що це теж трапляється, то тоді вже аналітики роблять великий аналітичний продукт і передають його одразу детективам, і детективи одразу відкривають кримінальне провадження. І тут важливо зазначити, що наші аналітики проробляють абсолютно всі тендери, які є, абсолютно всі, на будь-які суми. Але відкриваємо кримінальні провадження, саме ми, як Бюро економічної безпеки, коли є сума порушення від 1,5 до 6 мільйонів гривень. Тобто це є наша компетенція, не сума тендеру, а сума порушення саме, коли вбачається. Якщо інше, то це вже займаються інші служби цим. А які порушення найчастіше виявляють під час тендерів? Ну, мабуть, топ порушень і те, що ми зазвичай чуємо, це, звичайно, завищення вартості товару, робіт чи послуг. Також одне з поширених порушень – це коли директори компаній, які перемогли в тендерах, наразі є
фігурантами кримінальних проваджень за привласнення або розтрату майна. Також одне з частих порушень – це коли виграє компанія, яка вже робить там 10 і понад робіт, тобто вона фактично не може виконати роботи, умовно, якщо, наприклад, там вона вже робить там відбудовує 10 будівель, то і вона буде набиратися далі роботи, то вона фізично не зможе її виконувати. Ще одне з поширених порушень, яке було минулі роки, це коли кінцевий власник компанії є громадянин РФ РБ. Але, на щастя, цього року ми не фіксували жодного такого порушення. А загалом за це півріччя? І тут ще хотілося б зазначити, що ми не прагнемо, коли направляємо рекомендаційні листи, не для того, щоб повністю припинити тендер, адже ми розуміємо, що, наприклад, такі тендери, як відбудова або купівля медичного обладнання, це є надважливим. Тобто ми намагаємося, знаєте, щоб зробити так, щоб бюджетні кошти були максимально доцільно використані. Тобто це першочергово. І на завершення хочу почути від вас цифру. За це півріччя скільки вже подібних до полтавської справ зафіксували у бюро? Ну, все ж починається з рекомендаційних листів, так? Тому скажу, скільки їх було направлено. 493 рекомендаційні листи до органів самоврядування було направлено нашими аналітиками. Завдяки цим рекомендаціям вдалося упередити розтрату на 9,4 мільярди гривень. Це загалом. Але якщо говорити про тендери, то з цієї суми 7,2 мільярди саме з тендерів вдалося упередити, щоб не було неправомірної розтрати. Пані Альона, я дякую вам за інформацію і за вашу участь в ефірі. Це була Альона Матвієва, речниця Бюро економічної безпеки.